Привіт, друзі. Крінж новини, цікаві новини з боліту Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк та коментуйте. Лукашенко посадив армію на голодний пайок. Тони боєприпасів пішли до Росії. Про це у своєму телеграм-каналі написав політолог та історик Фрідман. Уже багато місяців існують чутки про те, що за іранську військову допомогу Росія розплатиться підтримкою іранського ядерного проєкту. Сьогодні надійшла інформація про те, що за час війни Білорусь поставила Росії понад 131 тисячу тонн боєприпасів. і посадила за оцінками експертів власну армію на Лодну пайку, тому може, роз'ядерна зброя, про яку так давно мріяв Лукашенко, є зокрема і плата за такі необхідні Кремлю боєприпаси. Зазначимо обсяг вивезення боєприпасів за 13 місяців. Склав 131 582 тонни. тисячу тони. Таким чином, у середньому за місяць вивозилося приблизно 10 тисяч тонна. До початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну обсяги були в десятки разів меншими і почали зростати відразу після початку війни. Снаряди передані режимом Лукашенка. РФ вивозилися не лише на територію Росії. А й безпосередньо на тимчасово окуповані українські території, включаючи Крим, а також у прикордонні з Грузією. Наведені дані свідчать про масштаби залучення режиму Лукашенко до війни на боці Путіна. Це ще один доказ співучасті Лукашенка в агресії проти України, поряд із наданням полігонів для навчання мобілізованих ЗСРФ ракетними ударами з території Білорусі та безумовно вторгненням ЗСРФ з території Білорусі у лютому 22 го Лукашенко, як і Путін військовий злочинець, і він має понести за це відповідальність. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.